пропозиція, яка була сьогодні озвучена Арсенієм Яценюком на фракції, яка була підтримана фракцією, це те, щоб уряд зараз прийняв рішення про розстрочку оплати комунальних платежів на 12 місяців, тобто щоб платіжки, які отримують українці в цьому році, не відрізнялися від минулорічних платіжок, і щоб ті люди, які отримують субсидії, звичайно, мали взагалі мінімальні платежі, а ті українці, які не мають можливості на субсидії, могли зробити розстрочку на 12 місяців і пройти спокійно даний опалювальний сезон.